Ну, я не знаю, хто це робить, але я прошу цього не робити. Я... Це ж мої. Я аж запізнююсь до Діда Мороза на свято. Тут свідуть тебе радість,
коли закінчиться твій срок, я хочу, щоб вони згадували тебе з любов'ю та успіхом. Ти готовий? Так, так, я віддав мені все, що зберу, все, чому навчився. Я не подарую таке зоряне небо, я... Я так навчався в школі. Знаю, знаю. Ти добре вчився, я бачив твій атестат. Чому я обрав тебе? Ось тобі чарівна скринька. Дякую! В скриньку ти повинен зібрати енергію добра, сили, радості, здоров'я і усього, що дадуть зорі. Я все-все зберу, я нічого не забуду. Добре, не добре, добре. Це зоряний комп'ютер. Тепер я знімаю зорі попереднього року. Але пам'ятай, що це можна робити лише на одну новорічну годину. Тому заведіть новорічний годинник. Ну, ти можеш починати. А я хвилююсь. Не хвилюйся. Ти все зможеш. Всі, особливо діти, чекають на тебе. Від тебе багато що залежить. Люди мріють про добрий новий рік, а я на тебе покладаю стілком. А може ви трошки побудете зі мною? У мене руки тремтять. Ти починаєш нове життя і повинен зробити все сам. До того ж, мені вже час запрягти сани, одягти шубу, перевірити готовність свята. Мій новорічний клоун на мене давно вже чекає. Головне, не відволікайся. Небо лише на годину твоє. А за годину я чекаю тебе на праці, на святі буду день. Зроби якомога більше добра. Не хвилюйся. Мені треба розташувати тих.
спати. Перепочинь. Ти все добре знаєш, ти все встигнеш. А поки що я тебе пригощаю. Ну, не хочеш, як хочеш. Ну, може, тільки от мене на хвилиночку. Вибачте. Сідай. Сідай. Бери. Насолоджуйся. Ой, дякую, я тільки одну. А чому тільки одну? Мене їх багато. Я тобі зараз ще принесу. Я зараз. Я зараз. Я ж для тебе. Я ж для тебе. Нічого. Я ж для тебе. Ніколи. Я ж для тебе, я ж для тебе все. Ух ти! Тримай. Ти поклади свою штуку. Оце? Ага. Це не штука, це зоряний комп'ютер. Він керує небом. Кожного нового року він свій. Нам його дають. Тримай. Після закінчення школи. Ма! Ого! Ой! Бачиш, скільки сюрпризів! А Зоря ще награється! Здорово! Ти такий чудовий хлопчик! Я тобі зараз ще принесу! Я зараз! Я зараз! Что сталося? Я
розмовляти. Зовсім не вмієш. Я хотів потрапити на зірку здоров'я, щоб принести людям здоров'я, на зірку радості, щоб принести людям радість, на зірку дружби, щоб робити щось дружно. А тепер я все це зберусь по новорічну спинку. А саме головне, що ти всіх вказуєш шлях до полярної зірки, не дивляв ніякої ресурсу новорічної ялинки. Я повинен взяти ялинку і принести до дітей на свято, бо там на мене чекають хороб. Який ти балакучий? А я ж хотів спитати. А тепер не буде ялинки, не буде сили, не буде радості, я прийду до людей ні з чим. Я не зможу дати людям нічого. Та ти новий рік. А все через те, що мені забажали ще кіндер-сюрприза. Не рюмсай. Люди дивляться, не рюмсай. Все буде добре. От дивись. Хоп. Не рюмсай. Хоп. Є платочок. Не рюмсай. Раз. Два. Три. А ти диви. А про головне я забув. Замість щастя для людей отримав якусь цукерку. Не риви. Витри сльози. Ну, один, якусь цукерку. Знаю, треба обернутися навколо голови. Як?
і мив дітей на землі. Thank you.
Новим роком! Система пошуку. Поки що нічого не з'ясовано. Дайте мені карту зоряного неба і пошук. Слухаюсь. На зоряній карті слідів нового року не видно. Так, так. І що? Ніяких сигналів не було? Ні, але ми шукаємо. До нас гості. Вам треба приймати поздоровлення від інших галактик і планет. Вони вже підлітають на земну орбіту. Добре, вмикайте поздоровлення. Слухаюсь. Саму радісну і найвродливішу планету Земля з приходом нового року. Бажаємо всім чарівності і ніжності. Немає зірок. Невже цей Новий рік нікчемний? Невже я помилився? Невже він леден? Ні. Цього не може бути. Він же знає, що я йому довірився. До того, де ж мій клоун? Нема клоуна, нема ялинки. Невже у дорослих і у дітей не буде свята? Такого ще ніколи не було. Здравствуй! Здравствуй, дідусю! Здравствуй! Стоїть, чекає, хвилюється! Діти, до вас іде Новий рік, Сея! Яка чудова мить! Зустрічайте мене! Зустрічайте! Здравствуй, дідусю! Вітаю вас! А ви хто? Хто я? Хто я? Я той, на кого ти чекаєш! Ви знаєте, де Новий рік або що трапить? Ні, діду, не гадай! Я прийшов там від себе. Я вибачаюсь, але не треба розмовляти з такою неповагою. Ми не знайомі. До того ж, я вам не дідусь, а ви не гіну. Отже, молодий чоловіче, виявляйте повагу. Або... Або що? Інакше я перетворю вас на льодову бурульку. Такий старий і такий суворий. Тепер треба бути лагіднішим дідуганчиком. Що? Ану! Попуй! Бачиш? Ну. Не треба так обурюватися. Все буде добре. І прошу запам'ятати, тепер я буду розставляти зірки. А це ж ви хто? І навіщо це вам? І звідки у вас ця річ? Як багато запитань. Ну, добре. Я Квакт. І якесь гидке ім'я. Ну, тихіше. Прошу запам'ятати Квакт. По літерах. Перше К. Король. Друге В. Володар. Третє АКФ. Абсолютний кавалер солодощів, а тепер і неба. Дві маленькі дурні купиться на просту цукерку, і тепер я буду розставляти зірки. Я Новий рік. Я отримаю всі подарунки, а дітям буду давати лише по одному кіндер-сюрпризу, і вони за одну цукерку будуть робити все, що я накажу. Я їм буду давати, щоправда, потім, такі великі цукерки, що вони забудуть навіть про те, що треба вчитись бути поважним, добрим, про всю синісенітницю. Вони будуть жадати мати більше і більше, а керувати цим буду я за допомогою моїх сюрпризів.
У дітей буде солодке життя. Ти не хвалюйся, діду, ти не хвалюйся. Тобі теж буде робота. Такий ти холодний. Я тебе візьму до себе, і ти будеш слідкувати за моїми холодильниками, де будуть знаходитись мої особисті ласощі. Як це буде чудово. Я їх буду їсти щогодини, а? А зуби від карісу не загубиш? Помож! Тепер жартувати буду тільки я. Я буду визначати свята. І я буду визначати час. Ей! У вас нічого не вийде. Чому це в мене нічого не вийде? Комп'ютер в мене, я новий рік, подарунки в мене і взагалі. Це солодке їсти і пити буду тільки я. Яка ви смішна істота? Я не істота, я квакс. Пробачте, який ви смішний квакс. Чому це я смішний? Їжте, пийте все, що захочете. Не будуть. Але будуть, ще я буду. Адже всі діти люблять солодкі цукерки, солодкі тістечка, солодке молоко, солодку воду. Діти, от чесно, по-справжньому, ви любите солодкі цукерки, так чи ні? А вон там кажуть, що люблять. Так, звичайно, діти люблять солодкі, люблять. Але я певен, що свято Нового року, зоряне небо, вони на цукерку не проміняють. Проміняють, ще як проміняють. Що їм від тих зірок? Що вам від тих зірок? Зірки десь там, в небі. А цукерка, цукерочка, ось вона. І така солодка. Я дітям вірю і знаю, що ваших цукерок діти брати не будуть. Правда ж, діти? Ви ж не будете брати в нього цукерки. А ось ми зараз перевіримо. Будь плав. А я буду. Діточки мої, кохані, любі, зараз я вас буду пригощати, ви його не слухайте. Хто хоче цукерочку? Хто хоче цукерочку? Маленьку цукерочку? Хто хоче? А хто хоче насика? Насика, хто хоче? Один, два, хто хоче насика? Насика даю! Хто хоче насика? Хто хоче насика? Ніхто. А хто хоче цукерки? Вечірній Київ, хто хоче? Вечірній Київ, хто хоче? Хто? А хто хоче? Баночку мірінди? Хто? Баночку мірінди, хто хоче? Ніхто. Хто? Так. А хто хоче? А хто хоче? У мене таке є. У мене таке. Ось, бачу, тато хоче. Кіндер-сюрприз. Волосатий хлопчик хоче кіндера-сюрприза. Як тебе звати, хлопчику? Хлопчик, як тебе звати? Хлопчик, ну скажи. О! Хлопчика звати Сашко, а мене звати Квакс. Давай дружити. Не хоче дружити, а кіндера сюрприза хочеш? Ну візьми, Сашко, бачу по очам, що хочеш. Хто хоче кіндера сюрприза? Хто? Ось бачу ручку, хлопчик підняв. Хлопчик, чи хочеш кіндера сюрприза? Хто хоче? Хто? Хто хоче? Чудові діти, молодці. Діти, діти, краще цукерка в роті, ніж зірка в небі. У моєму мішку їх багато, я вам зараз ще принесу. Я інші принесу, я зараз. Спасибі вам, діти, чудові діти, а його не слухайте. Діти, слухайте мене, слухайте, слухайте мене. Не буду зараз слухати вас. Дітки, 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 слухайте мене. Я зараз вам все розкажу. Все розкажу. Зараз все буде ясно, все буде зрозуміло. Все вам розкажу. От тільки побіг. Так, а діло було так. Одного разу. Ну, думаю, дай поб'ю молочка.
А чого і ні? Молока, думаю, я тут. Я взяв молока. Думаю, з булки такої. Ну так налив молока, думаю. Булку так. Хоба! А чого так? Ну беріть, беріть. Ну так дивиться. Ну думаю, з булки так. Хоба! Молодці!
А, дивіться, дивіться! Новорічна зірка! Он вона! Oh.